Вітаю всіх, хто з нами. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». І сьогодні у випуску мої колеги розкажуть вам про те, чим жив край. Мітинги і чвари, ужгородська активність, заборонені речовини, наркоторгівля по-закарпатськи, залиті водою, наслідки стихії, високогірне лісництво, зелені легені Карпат, футбольні баталії, кубок чотирьох. Перший крок до здешевлення авто з Європи зроблений. Народні депутати все ж підтримали законопроект, яким передбачається зменшення акцизу на розмитнення вживаних авто з-за кордону. Відповідне рішення було прийнято у парламенті. За проголосував 231 нардеп. Згідно з новинкою, вартість кубічного сантиметра в залежності від об'єму двигуна знижується в кілька разів. Тож цей показник під час процедури розмитнення не буде перевищувати 500 тисяч євро замість 2-5 тисяч, як було до цього. В обласному центрі відбулась сесія міської ради. Перед нею кілька десятків громадян зібралися під стінами будівлі ради з плакатами та гучномовцем. Що саме вимагали обурені ужгородці, розкажемо далі. Низькі зарплати, неосяжні тарифи за комунальні послуги з вимогами зупинити так званий тарифний геноцид обурені ужгородці зібралися перед будівлею міської ради. Жителі кажуть, виживають. Квитанції за газ, електрику, воду вже не підйомні для пересічних громадян. Це неможливо сплачувати і більш-менш жити. Да? Усіх діти, усіх сім'ї, які треба годувати і якось жити в цій державі. Скільки зарплати у керівника «Укргазвидобування»? 950 тисяч зарплат. То як ви думаєте, це нормально? Це мимоволі людина вийде сюди. Звертаються до представників міської ради з проханням вплинути на ситуацію, бодай з тарифами комунальних підприємств міста. Це колективне звернення від мешканців міста. Відносно тарифів на воду, на АВЕ, на газ і на все інше. Тому що тарифи вже, ви розумієте, це вже геноцид іде народу, просто-напросто. При наших пенсіях середніх 1200. При зарплатах 1400 по Закарпаттю. Ви знаєте, що в Закарпатті завжди в усі роки були самі низькі заробітні плати і самі високі тарифи. Одна з вимог громадян – відправити відповідне звернення до Верховної Ради. Зібрали підписи під документом, а далі з ним відправились на засідання Ради. Були наші журналісти і в сесійній залі, тож далі про депутатські дискусії та рішення від нашого ужгородського журналіста Мар'яни Мартин. Присутність активістів з плакатами гучномовцям явно не сподобалась депутатам та голові міської ради. Ні, матюків нема. Не встигли мітингувальники зайти, як в залі оголосили перерву. Через 10 хвилин засідання Ради знову розпочалось, проте вже не так спокійно. Активісти вимагали слова, їх ігнорували. Навіть голосували за те, надавати слово присутнім чи ні. Як не дивно, з негативним результатом для громади. Врешті мітингувальники вирішили знайти спільну мову з депутатами по-своєму. Розглядали на сесії проблемне питання жителів гуртожитку по вулиці Квітів. Мешканці отримали право на приватизацію гуртожитку, на руках мають і акти передачі. Проте частину прибудинкової території міська рада досі здає в оренду. Адже згідно з документами, приміщення у власності ради. Нам дали на приватизацію і передали прибудинкову комітету. І от ці люди, які тут прийшли. Питання відправили на довивчення. Міські обранці підтримали проект рішення щодо створення в місті організації, яка займатиметься проведенням фестивалів та масових заходів під назвою «Ужфест». То департамент міського господарства, то комунальне підприємство «Бозлерський парк», то часткове управління культури. Ми це хочемо акумулювати в один підрозділ комунального підприємства, яке буде
узагальнять всю цю інформацію, буде займатися саме проведення від новорічного фестивалю «Сакура Фест». Щодо штатних одиниць підприємства, то це наразі питання часу. На керівну ж посаду оголошуватимуть конкурс, каже міський голова. Позитивно проголосували і за рішення про внесення змін до програми благоустрою, яким передбачені кошти на капітальний ремонт вулиць Барвінкова, Нахімова. Окрім того, фінансування передбачили на капремонт тротуарів, ремонт внутрішньоквартальної каналізаційної мережі. В питанні змін до бюджету більше 2 мільйонів виділили на фінансування ПТУ. У нас було забезпечено по травень місяць. Зараз на сьогоднішній сесії було виділено біля 390 тисяч, щоб завершити фінансування травня, і 2 мільйони 300, щоб повністю закрити червень місяць. На липень місяць коштів на протиосвіту поки що не передбачено. 30% видатків міста складає профтехосвіта. Згодом у засіданні сесії оголосили перерву до наступного тижня. Варто додати, цього разу жителі на сесію заходили після огляду правоохоронцями. На прохання показати посвідчення особи, вмість сумки чи то пакету жителі реагували по-різному. На підставі чого? Я заходжу в міську раду. Я розумію. Якої 222? Я заходжу в міську раду. Я от була недавно в Брюсселі. Я зайшла в міську раду району, де знаходяться терористи, де їх захоплювали і так далі. Мене пропустили. Я ходила, фотографувала, знімки. Мене ніхто не зупиняв, ніхто нічого не питав. А я не можу зайти. Варто додати, таку процедуру передбачає новий регламент. За 2 тижні в області проведуть сесію краєвого парламенту. Відповідно до розпорядження голови Закарпатської обласної ради, 14 червня у залі засідань облради відбудеться друге пленарне засідання 3-ї сесії. Про це повідомила тамтешня прес-служба. Стосовно питань, які будуть виносити на розгляд, наразі інформації нема. Втім, відповідні депутатські комітети вже починають свою роботу. Пам'ятку архітектури «Корону» продовжують руйнувати. Вже зносять 2-й поверх споруди. Відповідні фото зроблено надвечір понеділка. Як видно, зі світлин, зроблених активістами, частину стін вже знесли. Напередодні було повністю розібрано дах і вежі центральної споруди пам'ятки. Ще раніше повністю зруйновано решту будівель комплексу, які також мали статус охоронюваних. Фахівці кажуть, те, що відбувається з короною, не можна назвати реставрацією чи навіть реконструкцією. Тому новозбудований об'єкт вже не буде архітектурною пам'яткою. До України екстрадовано переправника нелегальних мігрантів. Житель Закарпаття у 2013 році у складі злочинної групи займався переправленням нелегалів через державний кордон. Тоді ж їхнє угруповання було викрите співробітниками СБУ. Втім, недолуге законодавство та значна грошова застава дозволили закарпатцю вийти з-під нагляду та тривалий час переховуватися від слідства. Аби уникнути відповідальності, один із переправників після внесення застави тривалий час переховувався за межами України і був оголошений у міжнародний розшук. 30 травня цього року екстрадованому суд обрав запобіжний захід тримання під вартою і наразі триває досудове розслідування. Його оголосили у міжнародний розшук після екстрадиції порушника, взяли під варту, а вже суд дав йому 3 роки в'язниці з конфіскацією майна. На ще одного колегу теж чекає повернення додому. Ну, а організатор цього злочинного угрупування наприкінці минулого року був засуджений на 3 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Частина 3 статті 332 Кримінального кодексу України – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою із корисливих мотивів. На Закарпатті почастішили повідомлення про виявлення дрібних наркоторгівців та викриття справжніх синтезуючих лабораторій, які функціонують задля забезпечення наркотичного ринку стабільним продуктом. Тож наша редакція звернулася з інформаційним запитом до керівництва департаменту протидії наркотиків, аби там розповіли, як саме борються з наркотрафіком та які найбільш резонансні випадки траплялися за останні півроку. Деталі почуєте у наступному матеріалі. На сьогодні сили підрозділу боротьби з наркоторгівлею ліквідували 2 канали контрабанди в області через КПП «Вилок». Один із них – торгівля марихуаною, інший – синтетичним амфетаміном. Вже відкриті кримінальні провадження, за якими відбувається досудове розслідування. Певний час розроблялися дані фігуранти справи. Були проведені спільні заходи в частині з підрозділами головного управління Національної поліції Закарпатської області, а також співпраця із прикордонниками, а саме
Мукачівським прикордонним загоном. Поза як Закарпаття – транзитна область для наркотрафіку, то на неофіційному рівні українські правоохоронці співпрацюють із правоохоронцями суміжних областей європейських країн. Це для Закарпаття досить болюче питання, оскільки область має дуже багато переходів, ми знаємо, планується відкрити ще 10, оскільки анонсовано на даний час, тобто пунктів перепуску збільшиться, протяжність кордону у нас досить значна, багато труднодоступних місцях для контролю території кордону. Зі слів Юрія Качура, наркотизація населення в області на досить високому рівні. Однак на обліку є всі ті, хто притягався до кримінальної відповідальності. А для запобігання ще більшого розповсюдження наркотиків проводяться різні заходи, в тому числі і лекції у школах. Ми просто показуємо наслідки, кінцевий результат, щоб вони знали, до чого воно в кінці приведе. Що по здоров'ю, що по закону. Власне, громадяни тільки вітають таку ініціативу правоохоронців, адже усвідомлюють небезпеку розповсюдження наркотиків. Чим більше далі не буде контролюватися поширення наркотиків у дитячих колах, тим ми будемо втрачати нашу молодь, власне, те зерно, з якого повинно вирости наше майбутнє. І якщо діти далі будуть продовжувати підсідати на наркотичні речовини, то, власне, ми можемо втратити ціле покоління. Бо діти в школі дуже зараз балуються тими наркотиками. Дуже поширено зараз це. Поширено. І я думаю, що якщо вони авторитетні, наші правоохоронці, якщо мають авторитет, то діти будуть їх також слухати. І батьків, і вчителів, і правоохоронців. До нас приходили міліціонери, там розказували, куди що поступати, що не курити, не пити, наркотики не вживати. Ну, якщо роблять наркотики з людиною. У зв'язку з канікулами роботу з учнями призупинили, втім за цей час наркообіг не зупиняється. А тому оперуповноважений нагадує про кримінальну відповідальність. Відповідальність по 310 статті Кримінального кодексу за незаконне вирощування наркомісних маку та конопель. Не вчиняйте кримінальні правопорушення, оскільки відповідальність передбачає досить неприємні наслідки. Плюс хочу зазначити, що якщо відомо вам про якісь посіви маку чи конопель, прошу вас звертатися чи на телефон довіри, якщо бажаєте бути анонімними, або ж на номер телефону 102 і повідомляти про адресу вирощування наркотиків. В мережі з'явилася інформація про дерибан майна корпусів мукачівських ПТУ, які не використовуються і будуть передані на баланс міста. Мова йде про один із корпусів колишнього профтехучилища номер 7 на вулиці Духновича. Зі слів депутата міської ради Роберта Іванчо, співробітники ПТУ намагаються забрати все, що не так лежить. Тому і звернувся до правоохоронних органів з відповідним зверненням, яке попросив вважати офіційним запитом. В тому зверненні, котре було адресоване на моє ім'я, самого факту люди не надали підтвердження цих фактів, але казали, що звідти вивозилося, вони бачили, що на автомобілях вивозилося. На жаль, не могли сфотографувати або не зорієнтувалися для того, щоб сфотографувати. Того і виникло в мене ідея, щоб звернутися прямо на сесію до правоохоронних органів, щоб вони насправді розібралися, є там факт розкрадання чи нема. Напівзруйноване аварійне приміщення – таку картину побачила знімальна група на вулиці Духновича, 45, де колись був адмінкорпус колишнього профтехучилища номер 7. Охоронець відчинив ворота, а у дворі ще жахливіша картина. Напіврозібрані стіни, подекуди завали, на місці колишньої їдальні – купи неподрибу. Вона колись була столова тут, от. Вона сама по собі падала. Потім бригада з училища її помали розбирала, щоб вона сама по собі не впала. Розібрали ту і все. Там щось валило, там розібрали і все. Пройшли і позапрошлий рік, 2 роки. Літом розбирали і... А куди вивезли? Я то не знаю, то знає дирекція. Я тут присутствував, коли грузили машини, а куди повезли, то вже знає директор, то вже знає замдиректор, тому що вони присутствували. Ніхто тут не дерибанив, нич, тому що я тут нашу туди. Аби із перших вуст почути пояснення про ситуацію навколо ПТУшного дерибану, навідалися до державного навчального закладу «Мукачівський центр профтехосвіти», на балансі якого після об'єднання у 2009 році перебуває це приміщення. Всі матеріали ви бачите позаду мене кирпич. Є склади, у складах знаходиться використаний покривельний матеріал. Частину покривельного матеріалу використано для
поточних ремонтів, кирпич так само для поточних ремонтів. Ви бачили отут на навчальних майстернях і складські приміщення, перекриті тим матеріалом, який вивезені із Духновича. Остальний матеріал знаходиться ззаді мене, ви бачили, він є на місці, нікуди він не дівся. Накази Міністерства освіти і науки про списання основних засобів, про створення комісії для проведення демонтажу, акт списання основних засобів – такі документи показало керівництво центру знімальній групі, аби засвідчити правомірність своїх дій. На вулиці Духновича будівлі 40-х років. Майно є державною, тобто Міністерство освіти. Ці будівлі розсипаються. Було звернення сусідів до Золтана Золотовича Лянділа, що падає будівлі і так далі. Було пророблені експертиза тих будівель, ті документи всі були передані у міністерство. Міністерство дало згоду розібрати, є лист, є згода. Будівлі були згідно актів розібрані і перевезені сюди на Франка. Директор центру каже, звернення, оприлюднене депутатом Мукачівської міської ради Робертом Іванчо про розкрадання майна корпусів, викликало обурення у колективі. Заявити, що ми роздеребенюємо, це неправильно. Я читаю, от, якщо є якісь питання, прийдіть. Пожалуйста, є інформація. Очільник центру резюмував, до будь-яких перевірок готовий. Тож, чим закінчиться історія, обов'язково розкажемо. Від початку року Закарпатська митниця заробила для держказни більше 820 мільйонів гривень. За 4 місяці цього року індикативні показники виконано на 107%. Таким чином вдалося додатково забезпечити майже 5 мільярдів гривень надходжень до бюджету, повідомив голова Державної фіскальної служби України. У той же час Закарпатська митниця від початку року перерахувала до держбюджету понад 820 мільйонів гривень. Загалом у січні-квітні цього року надходження з усіх митниць до державного бюджету склали біля 70 мільярдів гривень. Цигарок та нелегалів замало, тож через кордон спритні ділки переправляють навіть коней. У Рахівському районі прикордонники Мукачівського загону затримали осіб, які намагалися переправити з Румунії в Україну незвичайну контрабанду – 3 коней. Жодних документів при собі затримані не мали. В ході проведення опитування вдалося встановити, що 4 з них – громадяни Румунії, а 2 – українці. У результаті проведення подальших пошукових заходів прикордонники неподалік від місця затримання знайшли ще й рушницю з набоями. Де чоловіки взяли коней та з якою метою намагалися доправити їх через кордон, поки з'ясовують. І далі до подій на митниці. В українця конфіскували понад тонну продуктів та кількасот літрів алкоголю, що не були задекларовані. Трапилось це на митному посту ТИСа, коли чоловік повертався додому з Італії. У митній декларації він вказав свої паспортні дані та наявність у нього 2,5 тонн товарів. Серед товарів були задекларовані вино, олія, помідори, кава, оливки, макарони, сухарі, ковбаса, шампанське, сир. Проте чоловік приховав від декларування ще приблизно половину харчів, які без митного оформлення переправляти в Україну заборонено. Все було спаковане у 60 картонних коробках та 50 упаковках. Вартість вилученого встановлюється. Протипаводкова програма протягом тривалого часу не фінансується. Так, внаслідок повені, деревообробне підприємство у Великому Бичкові втратило частину своєї території. В небезпеці й інші об'єкти, які знаходяться поруч. Чим це може загрожувати та про наслідки стихії, розповість мій колега. Мешканці селища Великий Бичків кажуть, за останні роки було досить багато повеней і дамби не завжди витримують натиск води. В листопаді минулого року сталася чергова повінь, в результаті якої обвалився берег поруч з місцевим підприємством. Пряма лінія була, це було берегоукріплення зроблено раніше. Так? Ну і тепер рахуйте, що це десь до того місця десь 250-300 метрів. І в глибину вона в глибину десь метрів 50, якби річка зайшла на нашу територію. Тобто, в принципі, вона від нас забрала приблизно 30 сотин землі. За приблизними підрахунками, відновлення берега біля підприємства буде коштувати 3 мільйони гривень. Звісно, власними коштами навряд чи вдасться провести відповідні роботи. Проте, як зауважив директор, якби був відповідний нагляд за річкою, такого лиха і не сталося б. Де ми тепер стоїмо, це тут вода текла. Прямо. Да, отут прямо текла вода. Потім нанесло, пливало якесь дерево там, да, воно зупинилося тут, накидало гравій на неї, і вода вся зразу далася в ту сторону. Ну, відповідно, ніхто то русло не розчищав, так як завжди в державі немає коштів.
Ну, і вода потихеньку перемістилася далі, далі, далі. На сьогодні загроза підтоплення залишається. Селищна рада та місцеві мешканці звернулися до голови РДА, ОДА та навіть до президента України. Адже вартість робіт з берегоукріплення значно перевищує місцевий бюджет. З обласною радою було виділено 270 тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації, яка тепер вже в стадії завершення. Думаємо, що через 2-3 тижні вона вже буде виготовлена. І орієнтовна вартість береговідновлювальних робіт буде складати десь біля 25 мільйонів гривень. Люди дуже занепокоєні, адже можуть втратити роботу, а селище – додаткові надходження до бюджету. Ми знаходимося на підприємстві, де працює 60 чоловік. На слідуючому підприємстві працює вже 500 чоловік, які є самим великим платником податків у нашому районі. Ну, а далі вже йдуть житлові будівлі, і шкода може бути нанесена дуже значна. Наступна повінь може принести суттєві збитки підприємствам, які знаходяться буквально на берегах річки. Переживаємо за те, що підніметься вода, і, в принципі, то, що вона нам нанесла яку вже шкоду, да, до цього часу, що вже підмила нашу сортувальну лінію, що вона може піти просто далі, тому що вже ніякого захисту там далі немає, тільки один гравій. А як вона там пройде далі, то, в принципі, наше підприємство повністю знаходиться в небезпечній зоні. Змивається один цех, другий цех, потім йде на слідуче підприємство, яке є, і потім йде вже, може вода піти навіть по населеному пункту. Поки місцева влада шукає вихід із ситуації шляхом залучення інвесторів та сподівається на фінансову допомогу від держави. Як висаджують та вирощують рахівські ліси, як доглядають за ними, з якими проблемами стикаються та чому вирубують? Відповіді на ці всі запитання знають мої колеги, які цими вихідними здійснили екскурсію горами Говерлянського лісництва. Ось такі пейзажі відкриваються на вершині 1500 метрів Говерлянського лісництва. Здається, рукою подати до Мароморозького кристалічного масиву договерли. Створене в 1995 році. Загальна площа підприємства має 38 500 гектарів, з яких лише четвертина відноситься до експлуатаційних лісів, а всі інші категорії захисності – це приполоненні ліси, ліси на крутосхилах, особливо цінні нерестові смуги вздовж потоків і також заповідні ліси. Значить, вони мають 3/4 площі нашого підприємства. Щодня оберігають це багатство природи 320 осіб. Майже 20 років у горах Рахівщини працює пан Степан. Робота моя заключається у охороні лісу. Ліс для мене – це все. Це моє життя. Ось чоловік веде нас ділянкою, що залишена під природне поновлення. Тут природа відновлює культури, які їй потрібні. За кілька років тут проросли ялини майже у 2 метри висотою. Із захопленням чоловік розповідає про молодий ліс. Проте є і такі ділянки у лісництві, за які, як то кажуть, душа болить. Буферна зона заповідника. Без погодження Карпатського біосферного заповідника жодних господарських заходів проводити тут не можна. Цим ялицям, які тут ростуть, вже більше 200 років. І багато з них потребують санітарної рубки, дозволу на яку немає. В результаті дерева, які вже прогнили зсередини, валить вітром на землю. Ось як у цю ялицю. Подивіться, оходи, це є типограф, от відпрацьовані з стовбурними шкідниками. Ось зараз перед нами десь буде ця деревина, буде біля 2 кубометрів. На ринку, якщо б вона була здорова, на ринку то тут маєте по 1000 гривень за кубометр, це маєте 2000 гривень маємо втрати тільки на одному дереві. А це зараз у нас цілий схил знаходиться в такому стані. Це ми дивимося зараз на дану ситуацію, розумієте, якби не треба господарювати в лісі. Це наше зло, це біда. Вже років 10-15 у нас починає сохнути ялина карпатська, яка не витримує підвищення температури, літнє підвищення температури. Вона має поверхневу кореневу систему, і тому вона спочатку ослаблюється, потім ще є такі шкідники короїд-друкар, який дуже паразитує і знеслаблює ці дерева.
а також хвороба коренева губка, яка також розповсюджується вітром. Сьогодні у Рахівському лісництві ведуться дорожньо-будівельні роботи. До полонини можна легко дістатися автомобілем. А ось і майбутній урожай лісу. З 2014 року тут підростає ялиця біла, ялина карпатська – бук. І вже незабаром дерева будуть готові до висадки. Ось ці дві сотини ділянки готують до посіву вже в наступному році. Наразі вони проходять процес обробки під назвою «Чорний пар». Уже наступного року ділянка буде готова до насаджень. І лісництво знову поповнить свої запаси молодих дерев. У Хоцькому Велятині проводять розчистку тамтешніх водойм власними силами, оскільки державних грошей на це нема. На це та покращення благоустрою витратять до 100 тисяч гривень. За роботами стежила наша знімальна група, тож далі про все це розповість Вікторія Василинець. Велятино знаходиться у місцевості, яку з усіх боків омивають водойми. І щоб у подальшому уникнути підтоплень сільськогосподарських угідь, необхідно принаймні дбати про їх стан. Час від часу при інтенсивних опадах тут загроза паводку, а окремі ділянки плавають у прямому сенсі цього слова. Разом із спеціалістами міжрайонного управління Виноградівщини, водного управління, визначили об'єм робіт. І, відповідно, вже початок робіт у нас проходить. Зараз ми виконуємо роботи на території Велятинської сільської ради. По договору за їхні кошти розчищуємо аж три потічка. Бо в період паводків, весняних паводків чи дощів, так, повеней, ці потічки розливаються на земельні наділи мешканців села Велятино. Загальна протяжність до 2 кілометрів. Фахівці кажуть, такі розчистки вкрай необхідно проводити раз у кілька років. По правилам експлуатації робиться поточний ремонт, наприклад, каналів меліоративних, осушних і капітальний ремонт. Ну, це було раніше там. То поточний ремонт робиться в 3-4 роки, капітальний ремонт до 7 років. То так називається це, бо капітальний ремонт то вже розчистка така. З розрівнюванням кавалєрів, щоб воно окультурено було. Проте на це завжди бракує коштів. Виноградівське міжрайонне управління водного господарства, яке обслуговує 3 райони, повинно фінансуватися державою. Вже років 8 це підприємство не бачило належної фінансової підтримки від Києва. Все лягло на плечі місцевих рад. Ми виїжджали саме комісійно для того, щоб внести якісь корективи, порадити мешканцям цієї вулиці, як вийти з такої ситуації, як благоустроїти дану частину вулиці і як далі рухатися. До прикладу, у Велятинській сільській раді роботи з розчистки русел місцевих водойм обійдуться у майже 100 тисяч гривень. На Закарпатті близько 290 тисяч дітей, чимала частина з яких позбавлені батьківського піклування, діти-чорнобильці та діти-інваліди. Однак, за словами держслужбовця, кількість сиріт з 1 січня минулого року по теперішній часу все ж зменшилася на 62 дитини, що доволі високий показник. Починаючи з 1 січня 2015 року, тобто за рік і 3 місяці і квартал, зменшилася кількість на 62 дитини. Це фактично маєте один інтернатний заклад ще закритий. Також у області діє програма подолання зменшення бездоглядності та безпритульності дітей. У результаті такої реформи в області вже закриті 2 інтернатні заклади, які вже передані під дитячі садки. Не перепрофільовані, не змінені статути, а реально закриті і передані під інші дитячі садочок. Це Виноградівський заклад, де утримувалися діти-сироти, де свого часу було понад 100 дітей-сиріт. І Бенянський, там, правда, хворі діти, він був розрахований на 20 дітей. Проте, за словами держслужбовця, в області є і новостворені заклади для дітей-сиріт. У перспективі планується створення ще одного будинку сімейного типу. І вже ведеться будівництво ще одного такого закладу. Один дитячий будинок сімейного типу в Великоберезнянському районі і 2 прийомні сім'ї, теж Великоберезнянський і Причинський район. Про перспективи точно вже знаємо, що в нас буде один дитячий будинок сімейного типу в Виноградівському районі і іде будівництво одного дитячого будинку сімейного типу в Ужгородському районі. Також відомо, що за цей рік 36 дітей усиновили, з яких 12 знайшли батьків за кордоном. Ужгородська влада заявила про готовність співфінансувати відновлення дитячої залізниці. Під час зустрічі заступника міського голови з представниками Львівської залізниці заявив, що місто зацікавлене, аби такий туристично привабливий об'єкт працював.
Тож наразі розпочинають обстеження інфраструктури міні-залізниці. 80% перебуває в аварійному стані. Стосовно відновлення, з бюджету готові виділити кошти за умови, якщо балансоутримувач теж докласть певних фінансових зусиль. На Закарпатті лише два готелі категоризовані, в той час як закон України про туризм зобов'язує отримувати свідоцтва про встановлення категорії усіх надавачів послуг з тимчасового проживання. Про це говорила представник Мінекономрозвитку, яка взяла участь у круглому столі. На засідання було запрошено представників готельного бізнесу з усієї області, чи будуть зроблені відповідні висновки і чи покращиться якість проживання в тутешніх готелях, покаже час. У селі Ракошино народилася нова спортивна традиція. Кубок чотирьох, так назвали міжнародний турнір з мініфутболу серед юніорів, започаткований чотирма країнами-сусідами. Словаччиною, Угорщиною, Польщею та Україною, звідси і назва змагань. На тамтешньому стадіоні боролися за першість юні футболісти. Та от хто переміг, розкаже Ірина Ковальчук. Чотири команди із Ніртелеку, Угорщина, Великошаріша, Словаччина та дві команди з Ракошина взяли участь у першому міжнародному дитячому турнірі з міні-футболу «Кубок чотирьох». Юним футболістам з різних країн сподобалася ідея започаткування нової спортивної традиції, адже їх об'єднує любов до цього виду спорту. Колективна гра, пекне голи падаю. Цілково є то добра гра. Тренуюся у футбол кожен день. Їм подобається. Це краще, ніж сидіти в інтернеті. Спортсмени вишикувались на полі, звучить гімн України, потім традиційне освячення. Перший турнір відкрили урочисто. Запросили і почесних гостей. Дуже приємно, що таке свято проводиться після того, як наші дітки закінчили навчальний процес, здоров'я всіх в громаді. Ми завжди славилися тим, що поважаємо всі один одного, живемо в дружбі. Якщо ми дбаємо за наших дітей, ми дбаємо за майбутнє нашої країни. Змагалися чотири команди футболістів 2001-2003 років народження за коловою системою на футбольному полі Ракошинського стадіону під пильним наглядом судді. Кращі по набраних очках за перемоги. Якщо яка команда більше переможе, то буде кращою командою на турнірі. Від ідеї до перших змагань непростий шлях подолали організатори турніру з міні-футболу. Це була ідея наша з угорським мером спільна, її підтримали і польські, і словацькі мери, що ми маємо акцентувати увагу на роботі з нашими дітьми. Організатор каже, спортивне свято міжнародного масштабу не обійшлося без фінансової та організаційної підтримки спонсорів. Переможцем турніру стала команда «Ракошино-2», друге місце у словацької команди, третє у «Ракошино-1», а на четвертій сходинці – угорська команда. Крім того, визначено кращих командних гравців, які отримали подарунки та іменні призи. В мене все, ви дивилися час, його зібрав для вас Юрій Павлишнець. Бажаю вам тільки позитиву. Бувайте!